На фінальній стадії розробки PCI Express 7-го покоління, згадки графічного чипу Navi 48, оновлення технологій масштабування від Intel та Nvidia, гібрид CPU та GPU, новітня довговічна QLC пам'ять і рефреш серії Raptor Lake. Про все це та ще багато чого у свіжому дайджесті GACET News, який саме зараз на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі GACET.com. Сьогодні ми маємо для вас свіжу порцію новин зі світу технологій та ПК заліза. Беріть собі чогось смачненького, влаштовуйтеся якомога зручніше і розпочинаємо. Китайська компанія Yangtze Memory Technologies представила свою нову розробку – 3D QLC NAND флеш-пам'ять нового покоління, яка за показниками довговічності може зрівнятися із 3D TLC NAND пам'яттю. На саміті, присвяченому флеш-пам'яті в Китаї, технічний директор YMTC зробив сміливу заяву про майбутнє ринку NAND, прогнозуючи зростання попиту на 21% з 23 по 27 рік. Серед викликів галузі – нарощування шарів 3D NAND, де YMTC пропонує інноваційне рішення – більш доступну пам'ять QLC, яка до 2027 року може зайняти понад 40% ринку. Компанією розроблено пам'ять X3-6070 з технологією X-Stacking 3-го покоління, що пропонує підвищену щільність зберігання та швидкість передачі даних, а також здатну витримати до 4000 циклів перезапису. Підвищеної довговічності вдалося досягти завдяки новітнім матеріалам, ефективним алгоритмам корекції помилок та оптимізації контролеру. Твердотілий накопичувач PC41Q на основі нової пам'яті QLC обіцяє високі швидкості читання та запису до 5,5 ГБ на секунду. Ну і коли вже почали про пам'ять, T-Create, творчий бренд від Team Group, представляє Cinema PR – інноваційну серію продуктів для кінозйомки, включаючи зовнішній SSD з унікальним дизайном та високою швидкістю передачі даних. Основні характеристики Cinema PR P31 включають USB-інтерфейс Type-C, що забезпечує максимальну швидкість передачі даних до 2 ГБ на секунду, патентовану технологію охолодження на основі графену, що забезпечує відмінну теплопровідність і стабільну передачу даних. Сертифікація IP67 забезпечує водонепроникність і пилонепроникність, а корпус з алюмінієвого сплаву гарантує міцність і довговічність в екстремальних умовах. І все це з максимальним об'ємом до 4 ТБ. Компанія X-Silicon представила новаторську мікропроцесорну архітектуру CGPU, яка поєднує можливості GPU і векторного процесору на базі RISC-V архітектури, цілячи на малопотужні одноядерні рішення. Ця гібридна архітектура забезпечує універсальність у вирішенні різноманітних завдань і оптимізує енергоспоживання, відкриваючи нові можливості для пристроїв від автомобільної індустрії до інтернету речей. Розробка CGPU, яка стартувала у 2022 році, являє собою розвиток відкритої архітектури RISC-V, доповнену 14 патентами для оптимізації потоку даних і підвищення обчислювальної ефективності. Архітектура передбачає інтеграцію уніфікованого декодера інструкцій, векторного ядра RISC-V, блоків обробки графіки та штучного інтелекту, що дозволяє чипу ефективно обробляти різні типи даних без потреби в обміні ними між CPU та GPU. Завдяки унікальній конструкції, CGPU може виконувати завдання загальних обчислень, 2D та 3D графіки, а також обчислення, пов'язані зі штучним інтелектом в рамках одного потоку даних, значно підвищуючи ефективність та енергоефективність. Перші комплекти розробки програмного забезпечення під CGPU Nanotile планується надати обраним партнерам вже цього року. Ви ж пам'ятаєте, що дайджест GACET News виходить завдяки вам. Особливо дякуємо за підтримку В'ячеславу і Віктору, а також Сергію Нікольському. Нагадаю, що якщо ви маєте змогу та бажання підтримати вихід GACET News, ласкаво прошу в опис під відео. Там ви знайдете будь-який сервіс на вибір – від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проект в цілому через Patreon, купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою спонсорство. Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають, а також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за підтримку і повертаємося до новин.
Intel анонсує випуск нових процесорів Arrow Lake, які стануть частиною лінійки Core Ultra 200 та знайдуть своє місце як у настільних ПК, так і в ноутбуках. Водночас корпорація готує мобільні чипи Lunar Lake, націлені на енергоефективність, а також рефреш серії Raptor Lake. Нові Raptor Lake H Refresh вже доступні у складі 14-го покоління, мало чим відрізняючись від 13-го за архітектурою, але надалі вони будуть випускатися як частина серії Core Ultra 200H, спеціально для ігрових ноутбуків. Такий ребрендинг не є чимось новим в індустрії, де компанія AMD також не відстає зі своєю серією Ryzen 7000, яка включає чипи на архітектурах Zen 2, Zen 3, Zen 3 Plus і Zen 4. А нещодавно випущена лінійка Ryzen 8040 виявилася майже ідентичною до Ryzen 7040. Intel представила оновлення своєї технології масштабування XeSS до версії 1.3. Оновлення включає в себе вдосконалені профілі якості та множники масштабування, забезпечуючи оптимізовану продуктивність та якість зображення у іграх. Значні покращення були досягнуті в моделі штучного інтелекту, що тепер ефективніше справляється зі складними сценами та зменшує кількість артефактів. Введення нового профілю Ultra Quality Plus з мінімальними змінами нативної роздільної здатності спрямовано на максимізацію якості зображення, тоді як профіль Ultra Performance пропонує значне збільшення продуктивності за рахунок вищого коефіцієнта масштабування. Окрім цього, за даними Intel, оновлення технології XeSS до версії 1.3 дозволяє середньо на 10% підвищити продуктивність на дискретній графіці Intel Arc. Також згадується, що для вбудованої графіки в процесорах Core Ultra продуктивність зростає на 8%. Також Intel випустила нову версію свого інструмента для моніторингу процесів рендеринга PresentMon 2.0.0. Оновлення привносить покращення точності телеметрії та зручності користування, дозволяючи геймерам та розробникам отримати більш детальну інформацію про продуктивність ігор та додатків. Важливі зміни торкнулися точності збору даних та аналізу кадрів за секунду, зокрема завдяки новим даним про мінімальні та максимальні показники. У PresentMon 2.0.0 розширені аналітичні можливості за рахунок нових варіантів гістограм, що робить інструмент ще кориснішим для оцінки процесів рендерингу у реальному часі. І давайте блок про Intel завершимо на такій ноті. Компанія Microstar International, також відома як MSI, оголосила про відкликання певної партії материнських плат із сокетом LGA1720 через виявлені дефекти. Зокрема, це стосується моделі MAG Z790 Tomahawk Wi-Fi, за якою спостерігалася підвищена кількість звернень на форумах та соціальних мережах, пов'язаних із неможливістю запуску системи або проходження пост. За результатами внутрішнього розслідування, MSI встановила, що проблема криється у виробничому дефекті мікросхем логіки, на яких виявлено тріщини. Ці тріщини, що на перший погляд могли виглядати як звичайні подряпини, насправді є глибоким пошкодженням кристалу, що призводять до виходу з ладу материнських плат. В якості рішення проблеми MSI закликає власників постраждалих материнських плат звернутися до місця покупки або найближчого сервісного центру компанії для обміну або ремонту. Компанія також пообіцяла вдосконалити процеси контролю якості, щоб мінімізувати ризик подібних проблем у майбутньому. Сучасні графічні карти базуються на інтерфейсі PCI Express 4, в той час як передові прискорювачі штучного інтелекту перейшли на більш швидкісний інтерфейс 5-го покоління. Пристрої для загального споживання, які підтримують 6-те покоління, взагалі ще не з'явилися на ринку, але водночас вже ведеться розробка інтерфейсу 7-го покоління PCI Express. Організація PCI SIG, що стоїть за розвитком стандарту PCI Express, оголосила про досягнення нового етапу в розробці наступного покоління інтерфейсу PCI Express 7.0. Ранні специфікації версії 0.5 вже доступні для членів організації, що свідчить про наближення фіналізації стандарту, заплановану на наступний рік. PCI Express 7-го покоління має подвоїти швидкість передачі даних, досягаючи 128 гігатранзакцій на секунду і забезпечуючи двонапрямний обмін даними до 512 ГБ на секунду у конфігурації X16.
Використання імпульсно-амплітудної модуляції PAM4 сприятиме покращенню ефективності передачі даних, зменшенню втрат сигналу та підвищенню енергоефективності. Завдяки зворотній сумісності з попередніми поколіннями PCI Express, новий стандарт обіцяє легке інтегрування у майбутні технологічні рішення, продовжуючи еволюцію інтерфейсу для наступних поколінь комп'ютерних систем. NVIDIA випустила оновлення для своєї технології масштабування DLSS, доводячи її до версії 3.7.0. Оновлення включає в себе поліпшення візуальної якості та зменшення розмиття у динамічних сценах завдяки новим профілям масштабування. Ентузіасти та розробники вже відзначають невеликі візуальні вдосконалення в іграх, що підтверджують ефективність останньої версії DLSS. За останніми даними Steam, GeForce RTX 3060 продовжує лідирувати серед відеокарт. Ця модель знаходиться майже у 7% користувачів платформи, що свідчить про її велику популярність. На другому місці розміщується RTX 2060. Вона є трохи більше, ніж у 4% гравців, а третє місце займає GTX 1650. Серед відеокарт AMD найбільшу популярність має вбудована графіка Radeon, що використовується майже у 2% користувачів, що порівняно з вбудованою графікою Iris Xe від Intel. А найпопулярнішими дискретними відеокартами від AMD є RX 580 та RX 6700 XT, хоча і їх частка поступово зменшується. Нещодавно Тайвань пережив потужний землетрус, найсильніший за останні 25 років, що призвів до значних руйнувань та перебоїв у роботі ключових технологічних підприємств. Особливої уваги заслуговує вплив цієї природньої катастрофи на TSMC, лідера у виробництві напівпровідників. Відразу після землетрусу TSMC зупинила виробництво на деякий час для оцінки пошкоджень. Хоча були деякі незначні пошкодження, компанія швидко відновила більшість виробничих процесів, забезпечивши відновлення працездатності на 70-80%. Цей інцидент вкотре підкреслив вразливість глобального ланцюжка поставок напівпровідників до природних катастроф, але завдяки високим стандартам сейсмічної безпеки та ефективним заходам реагування TSMC змогла швидко мінімізувати вплив на виробництво. Окрім TSMC, перебої у виробництві відбулися і в United Microelectronics Corporation, однак наслідки для індустрії загалом не такі критичні, хоча і їх ми безумовно відчуємо. AMD представляє серію чипів Ryzen Embedded 8000, які відкривають нові горизонти для вбудованих систем. Ці процесори розроблені на архітектурі Zen 4 і виготовлені за 4-нанометровим техпроцесом TSMC, пропонують потужні рішення для секторів промислової автоматизації та інтелектуальних технологій. Серед ключових особливостей новинок 6 або 8 ядер Zen 4, графічний блок на базі RDNA 3, підтримка оперативної пам'яті DDR5 5600, 20 ліній PCI Express 4.0 та вбудовані функції для прискорення операцій штучного інтелекту. Виробник акцентує увагу на високій гнучкості нових чипів, що дозволяє їм знаходити застосування у широкому спектрі пристроїв. Перші вироби на базі Ryzen Embedded 8000 очікуються від партнерів AMD, включаючи Advantech, ASRock та iBase вже у найближчому майбутньому, обіцяючи новий рівень продуктивності та ефективності для вбудованих систем. А ще AMD націлена на оновлення ринку графічних процесорів зі своїм майбутнім поколінням RDNA 4, яке ляже в основу відеокарт Radeon RX 8000 серії. В програмному наборі ROCm було знайдено згадки графічного чипу Navi 48, що свідчить про активну роботу компанії над підтримкою нового GPU. І хоча конкретні характеристики Navi 48 залишаються невідомими, очікування від нового покоління відеокарт AMD високі. Цікаво, що згідно з чутками, AMD може не зосереджуватися на боротьбі з флагманськими моделями RTX 50 серії від NVIDIA, а натомість спробує завоювати масовий сегмент ринку, де стратегія компанії мала успіх у минулому. Підтримка інтерфейсу PCI Express 5.0 та потенційне використання пам'яті GDDR7 вказують на значний прогрес у розробці графічних рішень від AMD. Офіційні анонси та подробиці очікуються вже найближчим часом. Ну і наостанок,
AMD активно працює над випуском нового покоління процесорів для настільних ПК під назвою Granite Ridge, які будуть побудовані на мікроархітектурі Zen 5. Очікується, що ці чипи з'являться на ринку в другій половині року і стануть частиною сімейства AM5. Компанія Asus вже додала підтримку нових процесорів у свіжі прошивки для материнських плат лінійок ROG Crosshair та Strix X670i. За інформацією від Asus, нові прошивки не тільки підтримують Granite Ridge, але й вводять підтримку 64 гігабайтних модулів OZP DDR5, вказуючи на значні поліпшення в підтримці апаратного забезпечення. Офіційні ж подробиці про Granite Ridge мають бути оголошені на виставці Computex 2024, яка пройде з 4 по 7 червня. І на цьому в мене все. Якщо серед вас є розробники ігор, а таке цілком можливо, майте на увазі, що новий SDK XeSS 1.3 від Intel та Streamline 2.4.0 від Nvidia з новою бібліотекою вже доступні на GitHub для інтеграції у розробку ігор. Пишіть в коментарях, чи вірите ви в заяви голови YMTC щодо 4000 циклів перезапису у нових 3D QLC NAND, як вам гібрид cGPU Nanotile від X-Silicon. Також ви можете похизуватися, наприклад, своєю відеокартою, бо я, наприклад, належу до більшості, якщо вірити статистиці зі Steam. Я маю 3060 на 12 ГБ від Inno 3D. Не забудьте підписатися на YouTube канал Gessit.com, якщо досі ні. Залишайте свою вподобайку. Нагадую, що ви можете нас підтримати за будь-яким лінком в описі під відео. І до зустрічі за тиждень!